Закарпаття – багато видатними та талановитими спортсменами, які достойно представляють край на змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівнів. З нагоди Дня фізичної культури і спорту усіх причетних до спортивних досягнень закарпатців урочисто відзначили у атріумі Закарпатської ОДА. Бути спортивним – це модно, це в тренді. І я щиро дякую за те, що ви своїм прикладом надихаєте інших. Велика подяка за те, що своїми досягненнями ви робите Закарпаття відомим не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Обласна влада цінує ваші заслуги і намагається допомогти, причому не тільки добрими словами, а й конкретними справами. Наприклад, будівництвом нових спортивних майданчиків, інвентарем, обладнанням, платою за навчання, стипендіями. Ми намагаємося залучати серйозні кошти з інших джерел фінансування. Кращих спортсменів та тренерів у своєму виді спорту нагородили грамотами, вручили подяки, грошові винагороди, подарували комплекти спортивної форми та інвентар. І, звісно, оплески. На змаганнях в Канаді отримала 2 третіх місця. Чемпіонат світу. Лижний спорт, біатлон, бігові лижі, паралімпійська зборна України. По 2 тренування в день. Бувають у нас і половинка вихідного, буває цілий вихідний. Ну, загалом класно. Займаюся з дитинства єдиноборствами різними, пробувала. Зараз дуже мені подобається виступати, займатися ММА єдиноборствами. І так як мій батько тренер, то у мене є можливість рости, розвиватися в цьому спорті і хочу вийти на професійний рівень. Для мене цей спорт вже робота. Як робота, це мій стиль життя, і я отримую від цієї роботи кайф. 233 призери України, Європи та світу – закарпатські спортсмени, які поповнили склад національних збірних у різних видах спорту. В Закарпатській області культивується 96 видів спорту, із них 47 – це олімпійські види, які підтримуються обласною державною адміністрацією, обласною радою. Понад 200 спортсменів, які представляли наше Закарпаття, Україну на теренах різних спортивних площадок і арен цілої Європи, цілого світу. Порядка 20 учасників і призерів Європи і світу. Ми маємо по Закарпатській області 35 шкіл спортивних дитячо-юнацьких з різними розгалуженнями по Закарпатській області. Територіально ми проводимо селекцію і відповідно відбираємо до школи вищої спортивної майстерності і до центру олімпійської підготовки по повному забезпеченню виїзду спортсмена. Підтримка спортсменів зі сторони області здійснюється у рамках програми розвитку фізичної культури та спорту, яка включає фінансування змагань, стипендіальний фонд, плату за навчання, забезпечення інвентарем, а учасникам олімпіади – придбання житла. Наразі триває підготовка до Олімпійських ігор, де виступатимуть і закарпатські спортсмени.